Знайомтеся, це українка Аліса. Hola todos, мене звати Аліса, мені 27 років, я з невеликого містечка Бориспіль, що на Київщині. Вже півтори року я зі своїм чоловіком та сином живемо в Пуерто-Ріко. Просто зараз Аліса розкаже про урагани трирічної давнини, з наслідками яких Пуерто-Ріко бореться і досі. Про людей, які не залишають рідну домівку, навіть якщо стихія загрожує життю. І про спеку, від якої не рятують навіть кондиціонери. Пуерто-Ріко – безумовно райський куточок, відпочинок на якому запам'ятається на все життя. Один з туристичних плюсів цієї місцевості – вічне літо. Однак те, що добре для туризму, не завжди добре для повсякденного життя. Пуерто-Ріко – це вічне літо, це тропіки. Тобто температура може перевищувати за 40. Зимку тут приблизно 25, 23, 22. Літо дуже жарке. На вулицю вийти просто неможливо. Літом дуже жарко, дуже спокійно. Звичайно, є повсюди кондиціонери, але все рівно це, я б не сказала, що дуже допомагає. Однак спека – це маленька, незначуща дрібниця у порівнянні з іншими витребеньками природи, які щороку звалюються на Пуерто-Ріко. Щорічно в Пуерто-Ріко наступає сезон ураганів, який починається 1 червня і закінчується 31 листопада. І, можливо, дуже багато хто з вас знає, що три роки тому на острів обрушилися два урагани Марія та Ірма, які нанесли великі збитки і наслідки були катастрофічні, я би сказала. Ірма та Марія – два надпотужних урагани, які один за одним накрили Пуерто-Ріко в 2017-му. Смертельні жертви Ірми оцінюють в декілька людей. Марія ж поховала десятки за офіційними даними і тисячі за неофіційними. Дуже багато людей закинули свій бізнес, покинули свої домівки, і які досі стають пустими, розмальованими і так далі. Найбільше я була вражена тим, що в центрі Сан-Хуано, туристичне місце, там, де дуже-дуже багато людей, туристів, стоїть просто закинутий готель, який раніше був, я так думаю, популярним, який стоїть на берегу моря, а зараз він повністю закинутий, розмальований графіті, розбитими вікнами. І таких місць дуже багато. Та далеко не всі зібрали валізи, коли до Пуерто-Ріко завітали непрохані Марія та Ірма. Аліса каже, що багато хто так і не наважився залишити рідний дім, навіть тоді, коли постало питання життя чи смерті. Вони не покидають свій острів. Я навіть спілкувалася з багатьма людьми місцевими, які мені розповідали, що під час ураганів вони не евакуювалися, а залишились у себе в домівках. Я просто була дуже вражена, запитувала, чому ми не евакуювалися, а потім не повернулися додому. Вони кажуть, ну як це? Це ж наш дім. Обидва урагани нанесли багатомільярдні збитки Пуерто-Ріко. В період панування стихії мільйони людей залишилися без мобільного зв'язку, водопостачання та електроенергії. За словами Аліси, і досі часто трапляються перебої з електроенергією саме через руйнівні події трирічної давнини. За неділю може світло пропасти як мінімум 3 рази. Світло може пропасти на 5 хвилин, на 2 хвилини, на хвилину, а буває таке, що на годину і так далі, і його знову відновлюють. І хоч трагедія нанесла дуже серйозних збитків острову, Аліса каже, що місцева влада зробила і продовжує робити все, аби відновити те, що зруйнувала стихія. Щодо інших ураганів, то вони поки що, сподіваємося, так буде і надалі, майже не турбують Пуерто-Ріко. У минулому році найбільшим штормом був Доріан. Коли він проходив повз Пуерто-Ріко, він ще був штормом. Дійшовши до Домініканської республіки, він переріс у ураган і наніс дуже-дуже чимало збитків цьому острову. Пуерто-Ріко – райський острів, який в один день може стати пекельним. І, на жаль, руйнівні урагани – це не єдина біда, якій доводиться протистояти. В наступному випуску Аліса розкаже, які ще стихії псують життя пуерто-ріканцям і як пуерто-ріканці готуються до зустрічі з підступними природніми явищами.